Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Точка зору депутата». З вами журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною депутат обласної ради Надія Валеріївна Іванова. Ми будемо говорити на актуальні питання депутатської діяльності, торкнемося і аграрного комплексу. Доброго вечора. Ви з нами дуже часто робите матеріали, ми записуємо програми, знімаємо сюжети, і ми знаємо вас як талановитого керівника сільськогосподарського підприємства. Але зараз ми з вами будемо бесідувати як з депутатом обласної ради, тому наша розмова буде точитися саме не скільки саме проблемних моментів, а от саме депутатської діяльності. Отож, моє таке питання перше, як ви прийшли в політику, яку політичну силу ви зараз представляєте? Прошу. Ну, я прийшла в політику з великим, величезним навіть бажанням зробити життя нашої спільноти на краще, да, на тому рівні, на якому я це зможу зробити. Я в собі відчуваю ту енергію, яку я можу направити у правильне русло, добробуту, да, покращення добробуту наших громадян, моїх сусідів, моїх улюблених друзів, так, усіх, хто мене оточує в Жовтневому районі, найближчі мені люди, і я прийшла з цього. Я прийшла з політичної сили партії «Солідарність», блок Петра Порошенка, бо бачу там багато нових ідейних, енергійних людей, які мають величезне бажання, мають величезну енергію змінити життя на краще, не просто змінити, а змінити на краще. Ви очолюєте постійну комісію з питань культури, науки, освіти, сім'ї, молоді та спорту, так? Так. Наскільки ви глибоко переймаєтеся цими проблемами і чи дійсно, наскільки глибока увага зараз потрібна саме оцим галузям? І як депутатський корпус і ваша депутатська група буде їх вирішувати, тримати на контролі? З ким ви співпрацюєте саме в цих фахових питаннях? Ну, ви знаєте, що я скажу, що та комісія, яку я очолюю, там, ну, окрім соціальних питань, да, які теж мені близькі, бо соціальні служби кажуть, нас ніхто не любить, бо ми тільки просимо, роздаємо. Я скажу, що освіта наша теж каже, що нас недостатньо люблять, нас мало фінансують, і так далі. Наша культура каже, що культура саме бідна, культура саме обіздолена. І я багато спілкуюсь і в селах, але ж ці всі питання, вони і спорт, теж дуже багато проблем сьогодні є. Бо сьогодні, я так скажу, що 90, бо навіть більше процентів клубних заходів спортивних, вже морально застарілі, да, 30-40, а подекуди 50 років без капітальних ремонтів, ці будинки культури і так далі, які сьогодні використовуються. Це є величезна проблема, воно валиться, от тільки зараз починають ремонтувати. Є сьогодні проблема з оплатою праці. І є проблема, я б сказала, якщо казати за культуру, є проблема з комплексним підходом до того, що потрібно робити. Не існує якось таке комплексного підходу, адже я вважаю, що культура – це саме те, на чому можна виховувати, і потрібно виховувати дітей, і потрібно виховувати той патріотизм з маличку на тому, що виховувати наших дітей у русі культури. Так? А якщо ви сьогодні побачите абітурієнтів, то конкурс, так, на якісь там молодіжні танці, напрямки, так, він великий, а на народні – ні. То чому немає такої пропаганди, що це добре, що це класно, що це діти, які займаються народною хореографією, народним співом, так, вони відчувають, коли тільки виїжджають за межі нашої країни, і коли там всі аплодують, стоячи нашій народній творчості, от тоді вони відчувають усю повноту того, що вони роблять, як це потрібно, і так далі, і возвеличують. Ну, от є такі моменти, і я вважаю, що треба виховання, це виховний процес, треба деякі в школах не тільки співи робити, а якусь ритміку, хореографію вводити як предмет, так? Ну, тобто займатися комплексним вихованням нашої молоді, і культурним, і спортивним, адже ми хочемо, я дуже хочу, я думаю, ви зі мною
мною будете згодні, звичайно, для того, щоб наші діти були здорові, а без спорту цього не буде. Так, щоб вони були виховані, здорові і освічені. І це ті питання ключові, на яких ми маємо зосередитися. Але ж все буденність, да, така, я розумію, що буде хліб, буде і пісня, але ж без пісні, без культури, ну нікуди, це ж деградація. Щодо фінансування, я хотів нагадати, десь пару днів тому я бачив цифри, і мені здається, що в структурі видатків обласного бюджету, здається, левова частка – це саме йде на освітян. Тобто, я боюсь помилитися, але там я бачив цю діаграму. Але там більша частина йде усе ж таки на зарплатню освітянам. І є ще зараз залучені кошти, це дуже приємно, 19 мільйонів з фонду регіонального розвитку, які підуть на придбання шкільних автобусів. По програмі «Шкільний автобус» планується придбання, ну, це плани, це не остаточна цифра, 30 звичайних автобусів і один автобус, який буде для дітей з обмеженими можливостями. Такий, ну, знаєте, там опускається спеціальний. Так. Ну, є програми освітянські, але ж ви знаєте, що на освіту сьогодні там криші, там фасади, там ремонти і так далі. Коштів, ну, м'яко кажуть, це недостатньо, але ж сьогодні, коли ми приймали бюджет, ви розумієте, що ми його приймали в умовах тих, що не був ще прийнятий державний бюджет, не був ще на той момент прийнятий податковий кодекс. Тому цей бюджет, ну ви розумієте, що ми не раз ще як депутатським корпусом будемо і комісіями, і корпусом збиратися і вносити до нього зміни. Тому це не є головне, що ми зробили, ми захищені статті бюджету, ми їх прийняли, нам є з чим працювати, у нас бюджетна сфера не буде сидіти без зарплати, тому ми його прийняли такі, як є, але він буде змінюватись. Наскільки я знаю, дуже актуальною є і такою болючою проблемою, це проблема малокомплектних шкіл. Тобто школи, в яких навчаються 10, 20, 30 учнів, але відповідно до закону вони зобов'язані отримувати свій повний комплекс освітніх послуг. От наскільки це, з вашої точки зору, актуально для Миколаївської області і як буде вестися робота саме з такими закладами? Зрештою, я розумію так, що шкільні автобуси – це саме торкається цих проблем. Ну, тут проблема, скажу, вона, ну, двояка така, так? Я бачила сьогодні, ну що бачила, у нас у Коларівській сільраді, наприклад, колись батьки вирішили, що не потрібно, бо один вчитель багато викладає, да? Навантаження велике, але він не вузькопрофільний спеціаліст, да, фізика, математика, там історія, він викладає багато дисциплін. Да? Тому батьки вважали, що це ну, недоречно, краще, велике, позначається на якості і так далі, і так далі. Ну, сьогодні прийшли до того, і розмовляючи в селі, ми кажемо, що ну, хоча б оставили перші, четверті класи, початкову школу, там, де один вчитель і так далі. Вони сьогодні стикаються з проблемою, особливо в зимку, там, десь автобус зламався один, поставили другий, дітей треба. Це ж, розумієте, 6-7 років, вони жить малесенькі ще. Їх треба о 5-й, о 6-й ранку виганяти з дому, бо цей автобус один зламався, а другий збирає з усіх сіл, везе. То є проблема. І я ще скажу, що школа це є, як вам сказати, ну, в селі має бути якийсь такий осередок, куди діти ходять. Я бачу багато сіл, де і клубу, як клубу нема, да, як такого, і хто виступає. Не клуб, не діти, а з дітьми має хтось займатись, має хтось готувати там ті свята, ті якісь тематичні вечорниці і так далі. Це має хтось робити. І оці функції, ну, майже в усіх, я не кажу про великі села, де є там і музичні школи, і є великі будинки культури, а от там, де маленькі села, я бачу таку проблему, що, ну, геть, ну, спустошується село. Зрозуміло. Ми торкнемося ще цього питання пізніше.
Ви є не просто депутатом обласної ради, ви є представником Жовтневого району. Отож, хотілося б поговорити про проблеми саме Жовтневого району і вашу роботу, як можна їх покращити або можна їх знищити, ці проблеми. От над чим можна працювати саме у вас з того округу, звідки ви балотувалися? З того округу? Ну, мабуть, я не буду новою, да? Якщо скажу, що проблем дуже багато, що перш за все це проблеми з дорогами, це проблеми з освітленням, це проблеми з водопостачанням, які є. І я думаю, що перш за все треба перенаправити кошти на те, щоб правильно, сьогодні немає якогось такого генерального плану, як це ми будемо робити. Я навіть в межах своєї сільради кажу, що сьогодні може не витрачати кошти кожен рік там на якийсь латочний, там на підсипку щебнем і так далі, а може порахувати, сісти і один рік хоч якийсь клаптик робити асфальту, так, якогось твердого покриття. Ну, якийсь має бути такий план заходів щодо цього, його треба скласти, його треба порахувати, треба такий собі баланс зробити неасфальтованих дорог або того асфальтового покриття, яке негайно потребує ремонту. Так? Те ж саме стосується плану освітлення, адже сьогодні ситуація така, що все якось трошки хаотично. Так от, там, де більше, я так розумію, де більше люди з якоїсь вулиці більше репетують, більше зібралися, якась там дружна команда, вони десь зібрались, зробили проєкт або на когось надавили, і там перші ці проєкти проштовхуються. Але мені кажеться, що має бути десь якийсь такий генеральний план з баченням того, що нам взагалі потрібно робити. Тобто це на рівні району чи на рівні області? Я думаю, що це треба і на рівні району, і на рівні області. Ну, це такий собі знати баланс, да, такий, що нам потрібно робити, адже ж ми маємо розуміти, куди ми рухаємося, да, об'єми робот, суми. Я розумію, що все це така, ну, цифри будуть не геть остаточні, так, що це все змінюється, ну, а вже ж зима внесе свої корективи, ну, так? Да. Але ж можна бачити якусь хоч прогнозовану цифру, якісь обсяги, якісь бачення того, що треба робити. Зрозуміло. А от такого роду питання зараз на слуху знаходиться, це тема децентралізації. Наскільки вона, її впровадження, може цим проблемам зарадити? Чи це люди матимуть фінансовий ресурс і самі зможуть це? Розумієте, по-перше, те, що знаходиться на слуху, я скажу, що люди подекуди трошки плутають тему децентралізації з темами об'єднання громад добровільного, так? Це геть дві різні речі. Я розумію, що вони тісно зв'язані між собою. Фінансова децентралізація. Ну, сьогодні, бачачи той податковий кодекс, який є, я там не бачу ніякої. Ну, може, я не бачу децентралізації. Але ж сьогодні треба розуміти, що є різні громади, є різні сільські ради, є у якої сільської ради там профіцит бюджету, у нас на території району є сільські ради з бюджетом 5-6 мільйонів, так, і є сільські ради, у яких бюджет геть ніякий, бо немає ні бюджетоутворюючих підприємств, нікого немає на території. Ну, є різні. Тому вони або їм до когось приєднуватися, або шукати щось робити на місцях. Але я вважаю, що децентралізація змусить місцеве самоврядування, місцеву владу бути більш повороткими і думати, ну, знаєте, як я живу, якщо є бажання, тисячу способів, змусить когось більше думати про те, як знайти гроші, але не так, як сказати, все, гроші нема, робити не будемо, да? А все ж таки думати, шукати шляхи цього фінансування, шукати, як зробити, щоб зробити, так? А не просто сидіти і кажуть, нам не дають. От сьогодні от таке, нам не дають, а раз нам не дають, то ми нічого робити не будемо. Ну, я не скажу, що всі такі, але такі є.
Давайте поговоримо про те питання, яке ми вже торкалися. Новий податковий кодекс. Як ви, як керівник, зараз буду говорити з вами, як з керівником сільськогосподарського підприємства. Як ви оцінюєте оті нововведення і в чому праві люди, які вийшли і перекрили шляхи на Київ? От, як ви думаєте? Ваша позиція? Як з керівником, так я себе не трошки так, як мене себе поділити, так? Я скажу, як керівник, як депутат. Можна? Звичайно. Як депутат, і нас сьогодні в депутатському корпусі аграріїв досить таки багато. Так? Я вам скажу, що наші усіх відношення, і моє особисто, ми підготували на другій сесії звернення депутатів Миколаївської облради до президента України, де ми вказали законодавчі акції, конвенції. І послалися на них і зверталися з тим, щоб ті пільгові умови для аграріїв сьогодні з метою їх розвитку і виживання, щоб вони лишилися хоча б до 2018 року. Ну, я не знаю, як нас почують. Ми, як депутати, це заявили, як асоціація аграріїв Миколаївської області. Тобто, це розширене звернення. Адже ж сьогодні не треба ситуацію, ну, давайте так, нічого не береться ні звідки і не дівається в нікуди. Да? Сьогодні ситуація, давайте, ну, трошки проаналізуємо 15-й рік. Да? Якщо брати 15-й рік, то сьогодні багатьом підприємствам прийшлось, ну, трошечки скрутно у зв'язку з чим? З тими валютними скачками, зі скачками цін і так далі. Я не скажу, що перша половина року була досить таку вологозабезпеченою, і тільки за рахунок цього дощу на півдні ми вийшли, хто в нуль, хто якось там щось ще заробив, так? Бо другу половину, друге півріччя цього року, ви знаєте, що опадів не було ніяких, да? І там на врожай там пізніх ярих культур, ну, такий він дуже-дуже відносний, так? І я скажу, що люди тут на межі балансування того, що сьогодні ситуація складається, плата за паї повишається. Орендна плата, так, везде. От і всі ціни ростуть, чогось ГСМ не падає, ну, це така... Хоча нафта в світі падає. І нафта в світі падає, так, і раніше, якщо сказати про ГСМ, то як ці, що закладені, то трактори, вони ж дороги не б'ють, вони нас в господарстві їздять на поля. А ми це, як ці, теж купуючи дизельне паливо, ми його теж платимо. Коли ми... Гривні 3, напевне, з літра. Так, коли ми платили транспортний збір, то я розуміла, що КАМАЗ коштує стільки транспортний збір, бо він б'є дорогу, газон стільки, а трактор або комбайн коштує стільки. Це були не такі гроші, бо коли він був градований по одиницях техніки, було зрозуміло, що хто їздить на дорогу, хто й платить. Хто на дорогу не їздить, той не платить. Але ж зараз усі аграрії платять, але дорог ми так і не маємо. Так? І скажу про ту ситуацію, що сьогодні... Це було не підготовлено. Сьогодні не бухгалтерії до нового, немає ніякого часу для адаптації, ні аграрів, є якесь планування. І сьогодні в умовах того, що друге півріччя було посушливо, є 50% сьогодні по країні, які декларуються в засобах масової інформації, везде, що більше ніж 50% є сьогодні недосіву озимини до запланованої. А та озимина, що посіяна, вона, ну, десь у когось є, ну, я на півдні у нас там, де є зрошення, то там ще так, то зрошення. Там, де зрошення немає, там один-два листочки не розкущені, і одному Богу, і, звісно, як воно перезимує в такому стані, в якому воно є. Ну, ми усі оптимісти великі, наче ми аграріями не були, ми завжди сподіваємось на краще, я думаю, що сподівання наші справдяться на краще. Але ж, бачите ту ситуацію, що це багато пересіву буде, а буде пересів, що ж десь випаде. Це, опять же, фінанси, так? Да?
І не оставляти на розвиток у цьому році, якщо ви прослідкуєте ринок техніки, прослідкуєте механізми, як вони реалізовують, вони вже готові роздавати там на будь-яких умовах, ну, там дуже-дуже пільговий. І навіть кредити, самі підприємства кредитують, які технікою торгують. Бо продаж техніки нової різко впав. Це що означає? Що? Це і економія, обсяги падають, ні економія енергоносіїв, ні оновлення техніки значного не відбувається в країні, а цього б хотілося. А що б хотілося змінити в цьому податковому, якщо ви знаєте якісь цифри? От, наприклад, один з забурених сільгосптоваровиробників, який вийшов на шлях, говорив, що у нас, мовляв, планують забирати там більше 80% прибутку. Це дійсно так? Чи... Ну ні, це він більше 80% це ПДВ, яке лишалося. Але ж щодо ПДВ, то я вважаю, що це взагалі зайвий податок. Всі на всіх рівнях кажуть, що це самий корупційний, зайвий і так далі, його не прибирають. На жаль, місцева влада цього не вирішує, це вирішується в Верховній Раді. Ми цього не вирішуємо. Але ж це зайвий сам по собі, зайвий податок. Я вважаю, що його як такого не має бути. Та? Є фіксований. Але фіксований зробити так, щоб і одноосібник той фіксований платив, і підприємство той фіксований платило тоді. Ну, я маю на увазі, що усіх треба виводити сьогодні ж баланс рілі не з тим, якщо по області, по регіоні 50 на 50. Там, де великотоварні підприємства, податки платяться, там, де одноосібники, податків геть немає. Зрозумійте, це якщо ми переводимо усіх на рівні умови з гектара, то навіть лишився без ПДВ, без всього, один фіксований, але всі. Беремо сільраду, скільки рілі там? 7, 8, 5 тисяч. Кожна сільрада має встановлені кількості, так? Так, в кожній сільраді є землевпорядник, вони чітко знають, скільки в них рілі. Беремо скільки вас, от стільки рілі. Ви ж, кожен головою сільради землевпорядник знає, хто є на території. Це якщо вони не знають, це брехня відверта, так? Як до децентралізації. Якщо вона буде, голова сільради каже Петрику, кожного за ручку приведе, скаже, звиняй, це мій бюджет. От в мене є там 5 тисяч гектар рілі, з кожного гектара має надійти 180 гривень, то вони мають надійти з кожного гектара, і це буде бюджет цієї сільської ради. А сьогодні така ситуація, що половина платиться, а більша половина до бюджету не потрапляє. Зрозуміло. Це не за рахунок ПДВ треба робити. Це треба робити за рахунок того, що ставити аграрію в усіх у рівні умов. Не оригінальна думка, тому що ми вже і постійно її чуємо від сільгосптоваровиробників. Давайте поговоримо про те питання, яке ми знову ж таки торкалися. Розбиті дороги, сплачування за акцизного збору за паливо, і все рівно доріг немає. Як ви думаєте, в якій мірі все ж таки винні оці компанії, які займаються перевезенням? І це ж зрештою біда доріг, якими їздять великовагові оці автомобілі. Треба перекривати, як ви думаєте, дороги оцими ваговими комплексами? Це врятує ситуацію чи не врятує? Для того, щоб перекривати, їх спочатку зробити треба. Бо в тих умовах, що вони зараз їздять, що перекривати? Дніпропетровську, Кіровоградську, що перекривати? Скажіть мені, там доріг немає. Там доріг немає, там є тільки напрямок шляху на сьогодні. Що там перекривати, який ваговий комплекс, проти чого? Якщо би перекривати, її треба спочатку зробити. І тут вже таке, у нас сьогодні ДСТУ або гості застарілі, вони усі, 40, якщо не помиляюсь, 40-річної давності. Саме свіжі, по будівництву та капітальному ремонту доріг. Адже ж, якщо ми з вами вернемось в історію, то таких вагового автотранспорту у той час не було. І дороги були розраховані. На ЗИЛ-130, наприклад, у машину. Так, газон. ЗИЛ, так, це 10 тонн, це 15. А зараз є фури, які пусті, мають масу до 20 тонн, тоді є нам... Більше.
найбільше. Тобто, відповідно, треба вкладуватися в дороги держави. Це ж дуже... Вкладатися. Ну, зрозумійте, окрім великих компаній, на які всі натякають, великовагових машин в автопідприємствах різних, не тільки зерно, так? Вони і будматеріали, і що треба перевозити, то й перевозять, так? Зрозуміло, і олію, і так далі. Є багато таких, але ж ми ж потрібні, ну, якщо перегруз, так, то який? Встановити деякі, зробити дороги, а потім вимагати, щоб... Ну, дивіться, в Європі їздять по дорогам великі автомобілі, і Рено, і Вольво, і так далі. Вони багатовагові, так? Але чому з їх дорогою нічого, якщо... Там будують дороги, напевне, за іншими технологіями. От. Ну, цим все сказано. Тут не проблема зробити дорогу, нікому не їздити, то вона буде не геть гарнюнечка. Я розумію, що сьогодні в селах, там, де щебенку підсипали, то вони її блюдуть. Да, я з ними геть згодна, що від твоєї щебенки, якщо там кожен день 10-15 машин проїде великовагових, то та щебенка і немає тої, ну, того, що зробили. Я згодна з тим, що вони там шлагбауми виставляють і так далі. І таке інше. Бережуть, що є, бо знають, що найближчим часом не буде. Не буде. Ну що ж, наша програма добігає кінця. Зараз саме час в передноворічний день сказати теплі слова своїм спільникам, колегам по депутатському блоку, передати привіт заздрісникам. Ну, давайте так, не тільки по депутатському блоку, а передати привіт хочеться усім і усьому депутатському корпусу, адже я вважаю, що не дивлячись на кольори партії і так далі, ми всі депутати обласної ради і маємо працювати на благо нашої громади, а не за якимись політиками, вона там в Києві, а у нас тут... Кропотлива щоденна робота на благо нашої громади, і ми маємо це усвідомлювати і працювати ежедневно, ежечасно, да, на це, щоб це було краще, а не якісь свої там власні амбіції ублажати. Да. А усіх хочу поздоровити всю Миколаївську область, місто Миколаїв, рідну мою Жовтневщину. Хочу привітати з наступаючими святами, але адже ж Новий рік – це такий трошки чудовий, трошки такий... Таке свято гарне, коли ми віримо в чудеса, коли ми аналізуємо все, що в нас пройшло. Це такий час собі і задуматися, і побути з сім'єю, і приділити увагу близьким, побажати усім доброти, миру, злагоди, здоров'я. І, ну, і ще раз вам повторюсь, миру. Дякую вам. Шановні глядачі, це була «Точка зору депутата». З вами був журналіст Олександр Молодцов, і я бесідував з депутатом обласної ради Надією Івановою. Дякую вам за увагу. Щасливого нам нового року!